Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Танки та авіаносці, мінус морські безпілотники та FPV-дрони, плюс. А ще не буде піхоти. Ви думаєте, що війна майбутнього – це як у футуристичних бойовиках? Маєте рацію, ну, майже. Не скажу, що полем бою бігатимуть кіборги з лазерами, але буде не менш цікаво. Вітаю вас, друзі! Мене звати Костянтин Павлов, і сьогодні я розкажу вам про те, як воюватимуть через кілька десятків років. Війна в Україні усе перевернула з ніг на голову. Те, що ми вважали найкрутішою зброєю, виявилося так собі. А якісь маленькі девайси просто порвали усю минулу архітектуру війни. Помітили, що в нашій війні майже не використовуються танки. Ну, як не використовуються? Росіяни намагалися, звісно, як у Другу світову, влаштувати танковий бліцкріг, як у Гудеріана. Але склалося не так, як гадалося. Пам'ятаєте знищені танкові колони на підступах до Києва? А м'ясорубку під Вугледаром, де росіяни втратили 130 одиниць техніки, включаючи 36 танків? А розгром колони під Тоненьким, де з 36 танків було знищено 15? Моя особиста думка – у війнах майбутнього танки залишаться лише броньованим прикриттям для піхоти. І то це велика і досить легка ціль для авіації. Щоб це не був абсолютно суб'єктивний погляд, я зустрівся і поговорив про війни майбутнього з Гаррі Табахом, капітаном першого рангу армії США. Штати – передова країна в царині новітніх озброєнь та воєнної аналітики. Тому Гаррі діло говорить. Ось що він сказав про танки. Моя війна це буря в пустині, коли Саддам Хусейн вивчив там тисячу танків, вистрілив їх в колону і двинув. Тобто підлетіли кілька наших апачі, і вони їх просто всіх сожгли. Потім підлетіли А-10 штурмовики і уничтожили їх всіх в течение там часу. Всі ці колони були уничтожені. Ще питання по танках. Де розхвалені німецькі леопарди та американські абрамси? Збирають пил на складах? А чому? Може тому, що територія тотально замінована? Про який танковий прорив взагалі може йтися, якщо на один квадратний метр 7-8 мін? Абрамс чи леопард це витримують? Сумніваюся. Тож танки з війн майбутнього можна викреслювати. Поговоримо про море. Успішне використання українцями морських безпілотників призвело до того, що тепер всім морським державам світу доведеться переглядати навіть не тактику, а стратегію ведення морських боїв. Навіщо вкладати мільярди в гігантські кораблі, якщо за кількасот тисяч можна побудувати цілу флотилію безпілотників, яка знищить купу надводних цілей та портову інфраструктуру? Уявіть півсотні безпілотних дронів проти авіаносця. Це була б епічна битва. Проте капітан першого рангу Гаррі Табах зі мною не згоден. Вважає, поки що це складна задача. Авіаносець не один. Він ніколи один нікуди не виходить. Тільки в ескадрі ви да, це авіаносна група йде. Тобто там і есмінці, і фрегати, і підводні лодки, тобто його він охороняється. Але прийде час, і авіаносець може запросто стати легкою здобиччю для зграї безпілотників. Ну, у нас в Сполучених Штатах Америки йдуть такі розслідування, йдуть такі научні роботи, де от кораблі, катера і підводні, і надводні, які самостійно можуть діяти без живої сили на борту.
Поэтому, наверное, это просто вопрос времени, пока это перейдет из лужи в речку, из речки в море, из моря в океан. Яким стане солдат майбутнього в цьому світі безпілотників? Фактично, ми йдемо до того, що вся піхота, моряки та пілоти мають у майбутньому перетворитися на операторів дронів. Морських, повітряних та наземних. Сьогодні солдат должен быть умный, образованный, он должен уметь пользоваться компьютером, он должен уметь читать, писать, он должен уметь пользоваться связью. На сьогодні молодые люди так, они выросли на этих уже гаджетах, поэтому они умеют это делать. Тисяча 200 кілометрів вже не межа для наших безпілотників. Про це точно знають жителі російського Татарстану. Раніше таку відстань могли здолати лише далекобійні ракети. Це вихід на новий рівень ведення війни. Коли ціль знаходиться глибоко у тилу ворога, а оператор у повній безпеці. Зльот! И не обязательно, чтобы оператор этого находился в этом месте. Он может находиться в Майами и все в реальное время делать оттуда. Летать тем же дроном или техники, которые там запускают 2-3 человека, да, они должны, наверное, быть на месте. А операторы, аналитики и все остальные могут быть оружейники, могут быть тысячи километров от этого. Он сейчас перешла в будущую войну вот этих дронов. И никто двигаться не может, потому что сейчас у кого больше дронов, у тех и привилегия. Все заминировано, все забетонировано, и вот только дроны могут туда-сюда. То есть у кого будет лучше система уничтожения дронов, и у кого будет больше дронов, кто сможет поставить это на поток большой, наверное, у того будет и преимущество в этой войне. То есть это такая уже война будущего. Про важливість FPV-дронів годі розповідати. Вони вже зарекомендували себе як одне з найефективніших озброєнь на війні. Що ж в майбутнього очікувати від них? Більша дальність, менша вага, більша смертоносність. Я знаю, что в Украине уже есть такие умельцы, которые создали дрон, который может догнать ракету. Догоняет ракету и ее сбивает. Только вот теперь вот как массово это запустить? В ідеальній війні солдат взагалі має не зустрічатися з іншим солдатом на полі бою. Все має робити техніка. Як на цьому відео, де зграя українських FPV-дронів атакує і знищує гусеничний безпілотник росіян, оснащений автоматичним гранатометом. Що сказати? Війна майбутнього вже формується на наших очах. На жаль, у прямому значенні цього слова. І хоча нам здається, що напрямок розвитку озброєнь зрозумілий, задумайтеся, що лише 2 роки тому ми і здогадатися не могли, що маленькі українські водні безпілотники будуть топити великі десантні кораблі Росії. Тому не виключено, що за кілька років ми таки побачимо на полі бою тих самих кіборгів з лазерами. З вами був Костянтин Павлов. Щасливо!